Вітапар за межами міста з увімкненими фарами навіть у денну пору доби. Автомобілістам нагадують про дотримання правил дорожнього руху у зимову пору. З 1 жовтня до 1 травня, це прописано в правилах дорожнього руху, водії зобов'язані включати ближній світлофар за межами міста, тобто поза населеними пунктами, на дорогах загального користування. Захід профілактичний, покликаний зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод. Адже на вулиці вже осіння пора, відповідно світловий день поступово менший, а отже видимість на дорогах погіршується. Я би взагалі водіям радив і в межах міста включати, тому що погодні умови бувають досить різні. Осінню дощі, тумани, якщо включені фари, водія видно здалеку, тобто це якось може впливати на зменшення аварійності на дорогах. Для водіїв, які ігноруватимуть такі правила на дорожньому шляху, передбачений штраф понад 425 гривень.